день, шановні депутати районної ради, запрошені представники громадськості. Відповідно до рішення президії Іванівської районної ради, скликана 9-та чергова сесія 7-го скликання Іванівської районної ради. Тож 9-та сесія 7-го скликання оголошується відкритою. Пропонуємо лічильниками на сьогоднішню сесію обрати наступних депутатів. Данил Орест і Кавій Ігор, Андрейко Віталій. Шановні колеги депутати, приступаємо до розгляду порядку денного нашої сесії. Оскільки немає допомоги, я ставлю за основу даний проект рішення. Хто за, прошу голосувати. За основу. Дякую. Оголосіть, будь ласка, результат. Члени лічильної комісії, прошу голосувати. Рахувати голоси. Це не рішення, це є пропозиція за основу. Шановні колеги депутати, прошу ще раз проголосувати. Хто за? Треба рахувати. Чи будуть інші пропозиції щодо порядку денного? Шановний Володимир Федорович, на прохання нашої фракції та громадської організації я би просив поставити на початок розгляду нашої сесії питання номер 14 про головного лікаря Георгіївської центральної районної лікарні. Ну і відповідно провести дане голосування по даному питанню відкритим голосуванням. Колеги, дане питання стояло в порядку денному за пропозицію ще раз, я кажу. Далі ми його за пропозицією депутатів районної ради на загальних комісіях поставили 14. Але оскільки є бажання депутатів розглянути дане питання швидше, я не маю нічого проти, як депутати визначаються тоді. Тому я ставлю в цілому. Колег депутатів прошу приймати режим і приступити до голосування за порядок денний 9-ї сесії 7-го скликання. Прошу голосувати. Проти немає, утримати має, за 36. Дякую, рішення прийнято. До третього питання порядку денного про головного лікаря Львівської районної центральної лікарні. Після того, як був звільнився Теодор Володимирович Король, я своїм розпорядженням призначив виконуючи обов'язки головного лікаря Михайла Антонишина. З огляду на суспільний резонанс, голова районної ради мав право, тобто я, призначити одноосібно згідно статуту з погодженням з Департаментом охорони здоров'я керівника районної центральної лікарні. Враховуючи листи, враховуючи думку депутатів, громадських організацій, інших, я видав розпорядження того, щоб оголосити відбір кандидатів на посаду головного лікаря Іванівського району, щоб це було демократично, щоб всі бажаючі, які мають знання, наснагу, бажання, могли подати документи. Дане розпорядження було розміщене в засобах масової інформації, на сайті районної ради. І ми спільно з вами, депутатами районної ради, вирішили, хто має керувати районною центральною лікарнею, яка координує дії не тільки лікарні, яка знаходиться в Яворі, але й Новояворівській, Івано-Франківській і всіх амбулаторій, ФАПів на території Іванівського району. Я вважаю, і думаю, ви погодитеся зі мною, що все, щоб забезпечити демократичний процес розгляду даного питання, що від мене як від голови, залежало, я зробив. На сьогоднішній сесії комісія Іванівської районної ради попередньо розглянувши документи і їхню відповідність, чому необхідний був попередній відбір. Тому, щоб участь у конкурсі взяли фахівці, лікарі. Я свідомо звертаюся до активістів, які тут присутні, не обмежував
в розпорядженні, що це має бути кандидат медичних наук, досвід багатолітній чи інший, тому що взагалі не так багато людей, які мають там вищі кваліфікаційні вимоги. Сьогодні у нас демократичний процес, районна рада публічно здійснює з багатьох рішень і думаю, що буде здійснено з цього позиції. Тому всі бажаючі, які хотіли взяти участь в конкурсі, могли подати документи. Подали двоє осіб. Це пан Дмитрій Михайло, наш колега депутат, і Василь Бойко, лікар Новояківської лікарні. Ми сьогодні заслухаємо доповідь голови медичної комісії пана Стимпільського, задамо питання. Є присутні кандидати, які теж надало, сподіваюся, слово для виступів. І демократично вирішено цей процес. Я, користуючись присутністю чисельної такої громади, хочу сказати, що дуже багато запитань до керівництва Яворівської районної лікарні було у нас минулі роки, тому що ми виділяли кошти, і це неправда, що фінансувалася тільки там одна чи інша лікарня, а просто ті кошти не були професійно використані на благо там ремонтів, покращення матеріальної бази. Бо сьогодні, виявляється, мало мати кошти, ще необхідно провести організаційні роботи щодо технічної документації. І думаю, що тут колеги, депутати і керівники відділів управлінь розуміють, що деколи документи довше потрібно намагання робити, бо їх треба погодити там в львівських інстанціях, що сама робота робиться менше, ніж погодження технічної документації. Перед нами стоїть серйозне питання, але давайте його в рамках законодавства, в рамках норм етики людської і християнської розглянути. Петро Романович, я вас запрошую до слова. Слово надається голові постійної комісії Петру Романовичу Стимпільському. Шановні запрошені, шановне товариство, станом на 10 жовтня було подано два кандидати. Це доктор Дмитрів Михайло Володимирович, лікар-хірург Центральної районної лікарні. Васильович Новояворівської районної лікарні номер 1. Комісія з питань охорони здоров'я та соціального захисту населення розглянула кандидатури згідно розпорядження голови районної ради. Комісія розглянула і кожен кандидат пред'явив концепцію розвитку, своє бачення розвитку охорони здоров'я Яворівського району. Комісія це все розглянула 13 жовтня і комісія вирішила наступне. Ми подаємо ці два кандидати на рішення сесії Яворівської районної ради. Дати виступити кандидатам, представити свою коротеньку концепцію розвитку охорони здоров'я, своє бачення Яворівського району, в подальшому і реформування, і оптимізація тощо. І потім депутати шляхом голосування визначаться по кількості моделі. Дякую, перебачу. Шановні колеги, оскільки голова комісії запропонував виступити кандидата на посаду, слово надається Михайлу Дмитрію. Доброго дня, шановні присутні. Я Михайло Володимирович Дмитрів, лікар Яворівської центральної районної лікарні. Значить, про себе. Закінчив Вітебський медичний інститут і після чого закінчив клінічну закінчив академію управління по спеціальності державне управління та право. Вища медична, вища юридична освіта. Для початку я хочу подякувати всім присутнім, всім громадським організаціям. Хочу подякувати ще раз всім присутнім в залі. Бачу, що від Івана Франка до Краківця прийшли підтримати. Дякую. Тепер я вам розкажу основні тези, основні напрямки, як я бачу розвиток медицини Яворівщини. Тези, концепція розвитку, я вкладаю три поняття, три К.
кошти, кадри і контроль. Три кити, на яких повинна розвиватися медицина Яворівщини. І я поясню, чому. Кадри. Шановні депутати, знають, що вже будучи депутатом, я 3 роки не міг змінити статут. Статут лікарні, який зводився до простої тези. Всі керівні посади, включаючи від зал, відділення до замісника головного лікаря, включаючи головного лікаря, повинні відбуватися тільки на конкурсній основі. Немає права призначати головних. Адміністрація повинна бути, ці 3К вони будуть переплітатися, медицина одна. Зрозумійте, десь із одної тези піде другу. Повинен кожен лікар, який претендує на посаду керівну, раз в 2 роки, не рідше. Є конкурс. Якщо ти хочеш бути за відділенням, мінімум 3 лікарі пише звіт про пророблену роботу, про набуті навики і про перспективи і шляхи розвитку. Тоді керівництво лікарні разом із членами медичної комісії і разом з громадськими організаціями, на чому я наголошую, разом з громадськими організаціями, ми зможемо вибрати достойних керівників, які будуть вести цю галузь. Тільки в розвиток. Ніколи не буде зроблено це одноосібно. Основне, кадри повинні йти в розвиток. І вони повинні вибиратися тільки на конкурсній основі. Тоді ми знімемо кривотолки і можливі реалії, то, що ми називаємо корупція. У нас будуть висококваліфіковані медики, тому що вони будуть йти тільки на конкурсі. Це є перший постулат. Другий постулат – кошти. Ми кажемо, що в нас немає коштів. Якщо в нас будуть грамотні спеціалісти, ми можемо ці кошти заробляти за висококваліфіковані і додаткові медичні послуги, коли люди захочуть. Ми повинні залучити кошти Євросоюзу. Опит вже цієї роботи у мене є. Ми по співпраці з фондами Японії, фонд Кусаноне, ми отримали високоточне обладнання і дороге. Це витікає відеостойка і ультразвуковий апарат, який є в лікарні. При співпраці з громадськістю Італії ми також отримали транспортні засоби, дуже отримали багато обладнання на лікарні. На минулій сесії, якщо депутати ви пам'ятаєте, ми виділяли 1,5 мільйона під будівництво амбулаторії у Немирові. На превеликий жаль, ці гроші були не використані і перерозподілені. Це просто ж я вже не хочу ставити, хто був в цьому винуватий, я думаю, ви самі знаєте. Згідно з статистикою, Яворівська центральна районна лікарня освоїла за 9 місяців 19,4% на капітальні видатки. Четвертий квартал, скажіть, будь ласка, ми їх освоїмо? Питання не в фінансах, і не стільки, можливо, в фінансах. Питання в керівництві. Невикористаний ресурс, який ми можемо також при допомозі наших обласних депутатів покращити. Є таке фінансування на одного жителя. Так от, Яворівський район по фінансуванні з обласного бюджету займає почесне передостаннє місце. Нижче нас тільки Сокаль. Коли ми маємо полігон, коли ми маємо колишню сірку, досить проблематичний район. Чому ми займаємо передостаннє місце? Над тим, можливо, потрібно працювати. Потрібно, знову ж таки, допрацювати питання, яке, знову ж таки, не було. Оренда приміщень.
Ми маємо багато приміщень, які здають в оренду. Терміни договорів, яких давним-давно пройшли. Можливо, це є додаткові кошти до нашого фінансування, а можливо, це є якийсь із покусників корупції, не можу сказати. Але над цим питанням ми повинні працювати. І третє К, буду коротким. Контроль. Контроль, який закриває всі ці перші К. Якщо я стаю головним лікарем, я даю письмовий наказ обов'язково створити сайти всіх лікарень. Бухгалтерія повинна буде дати повністю інформацію про надходження коштів А. Перше, розподілення коштів Б. І використання коштів С. Кожна людина, яка хоче подивитися, вона може чітко війти на сайт і подивитися, які гроші ми отримали, на які статті вони пішли і як вони використовуються. Це позбавить двох питань. Перше, я дуже часто чую, що медики там десь лікарствами приторговують чи якось. Це позбавить медика від цього, можливо, наклепу, який він є. Медицина, мене вчили в інституті, повинна бути доказова, як і розподіл коштів. Якщо ми записали, що вони пішли на хворих, ми чітко піднімаємо історії хвороби, піднімаємо цих хворих і ми доказуємо, що ми не прави. Це буде чисто і прозоро. І цей, третій кап, контроль, я знову ж принципово наголошую, я не намірений бути монополістом. Я чітко прошу, що якщо я буду головним, то я буду опиратися перше на громадський контроль Яворічне, всі громадські контрольні організації. І ми один раз і назавжди простим розпорядженням закриємо можливі тези, які називаються корупція. Поводів для цього вже не буде. Тому що кожна людина зможе подивитися і оцінити. Довго не буду говорити, але скажу класиком російської літератури. Грибоєдовським горить от ума. Служить бират, прислужуватися точно. Дякую. Можна питання задати? Дивіться, у нас Конституцією України гарантоване безкоштовне лікування, так? А ви говорите другий шаг заробляння коштів, у вас перше заробляння на людях. Значить, перше, обов'язковий пакет, який я ставив, невідкладної медичної допомоги, який є згідно з Конституцією, я настоював на тому, він є безплатний на 100%. Але вибачте, якщо ви хочете зробити косметичні операції, є дуже багато операцій і лікувальних процедур, які є не затверджені і вони не можуть бути безплатні ні в Америці, ні в Німеччині. Але я вам поясню концепцію ще навіть далі. На фоні цих платних процедур, які лікарі можуть дати, вони виростуть перше професійно, що я говорив, кадри. Друге, вони ці додаткові послуги, косметика і все решта, вони їх нададуть цілком офіційно. Вони не будуть просити вас із кишені. І третє, а страхова медицина буде, коли ми вийдемо на цю вже ланку, ми зможемо ці послуги надавати, тому що ми будемо мати спеціалістів. А оце, що є безплатно зараз, візьме потім на себе страхова медицина. Поки що це тримає на собі держава. Мене як представника молодого покоління громадян цікавить ваше бачення. І це буде стосуватися питання і вас, і наступного виступаючого. Так, для того, щоб ми їх не повторювали. Зараз є дуже велика проблема з працевлаштуванням молодих спеціалістів, які закінчують інтернатури, університети.
І є велика проблема, що в наших лікарнях працюють професіонали, але вже поважного старшого віку. Яким ви бачите чином перехід звільнення тих громадян, які в поважному віці, вони професіонали, кваліфіковані, і заміщення посад новою кровою, свіжою хвилею нових лікарів? Яким чином цей процес зробити, щоб він був з етичної точки зору правильний і зі законодавчої? Про молодих спеціалістів, які закінчили додаткове джерело фінансування. Чому? У нас дуже багато пройшло за рахунок лікарні інтернів, які не працювали в Яворівській районній лікарні. Ми викинули гроші, а їх нема. Вони є в інших закладах, ми в убитку. По тій причині я буду наполягати на тому, щоб в межах закону ці люди, які пройшли спеціалізацію за наш рахунок, щоб вони повернули ці кошти. А друге, яким методом буде? Я чітко сказав. Так, є спеціалісти, які вже пенсійного віку, але вони є спеціалісти, вони є у цьому світі. Значить, то, що я говорив, що ми даємо зміни до статуту. Раз в два роки конкурс. Це не значить, що він буде вічно спеціалістом. Молодий спеціаліст, він вчиться, він їде на курси, і наступить той час, коли головний лікар, члени медичної комісії і громадськість скажуть, що хлопче, прийшов вже час, пора тобі віддихнути або бути просто консультантом. Віддай узди правління молодому. Я не знаю, скільки він буде мати років. Може він буде мати 30, може він буде мати 60. Але якщо рішить так медична спільнота, і якщо рішить так громадськість, розумієте? Це буде рішення правильне. Чи вважаєте ви задовільною роботу жіночої консультації Яворівської поліклініки? І якщо ви станете головним лікарем району, чи ви там проведете якісь зміни, щоб наші жіночки там не страдали і не сиділи по три дня в черзі? Знаю. Значить, в жіночій консультації сидить один лікар. Скільки ми над цим просили боролися, поки що дівчатка, я як член медичної комісії і депутат не маю повноважень відмінити рішення адміністрації. Все рішається набагато простіше, ніж ви думаєте. Садиться, є два кабінети готових. Садиться два гінекологи і немає ніякої черги. Все. Я не знаю, чому то зараз є не зроблено. Але це питання навіть, я не знаю, чому воно навіть на сесії виникає. Це є робоче питання. Один наказ, як головного лікаря, і завтра там є два лікарі. Черга зменшується рівно в два рази. Можна зробити навіть краще. А хто нам мішає зробити попередній запис? Ми більш-менш знаємо, скільки йде часу на обстеження одного пацієнта. Хто нам мішає на цій же дверях прийому поставити телефон з запису? Цим питанням звертатися вже старих, вона була категорична, навіть і підходить, це не рекомендується. Ну то тут не старих стоїть. Хочу вас спитати, ви як депутат, наш колега, ви володієте справами в вашій районній лікарні і суми, які виділялися. І чи ви могли якось вплинути, щоб їх чи використали, чи раціонально тут все було? І чи в подальшому ви зможете впливати на ті процеси? Шановний депутат, скажіть, будь ласка, скільки в залі, будучи депутатом, я тут бився і доказував, що потрібно міняти, потрібно є в лікарні не так все гарно, як ми представляємо. Скільки я тут мав не дуже гарних дискусій із колишнім попередником. Кошти, якщо вас цікавлять, вони мої всі тут. Впливати так, впливати я можу. І впливати я буду. І впливати, я вам сказав, я буду я. Навіть якщо я щось забуду через цей сайт, мені громадськість нагадає, а сайт я цей обіцяю, що я зроблю. І прийде любий бажаючий і скаже, слухай, Крикун ти наш, а чому це не зроблено?
Це дуже просто, хлопці, дуже просто. Зробіть це відкрито, щоб всі бачили. І не буде в нас цього слова впливати, не впливати. Ми будемо просто працювати. Коротке запитання, коротка відповідь. Шановний Михайло Володимирович, що ви говорили перед тим, про невідкладну швидку допомогу. 3 роки назад привожу я одну людину з оцок пальцями. Ну, на швидкі ми заїхали, не було нічого тривали, їдемо на поліклініку. Приїхали туди, але там 2 клієнти ще були. Так, шановний Михайло Володимирович, бере клієнти, а тут просто чекування проводить. Що ви, як ви можете пояснити? Я прекрасно знаю цю історію. І зараз я її чітко відповім найбільше, ніж ви думали. Так, було таке, приходить людина із зав'язаними пальцями. Почекав. Не шлункова кровотеча, зав'язаний палець. Зашили. Потім далі. Це була не різана, а роздроблена. Рана для медиків, хто знає. Збирали все, що можна. Щоб, як медики знають, боротися за кожний міліметр. Гірше, рана, щось так підзаживає, не заживає. Потім приходить колега, слухай, який ти не дуже гарний, тому що я пішов до об'єшка, він витягнув кусок осколка. Кістки. Мене в інституті вчили. Боротися за кожний міліметр. І хлопці це скажуть. Палець кожний міліметр. І якщо після цього я був дуже поганий лікар, я вам скажу, хай мене судять колеги, але що я робив, то і буду робити. Кожен міліметр пальця повинен бути збережений. Я не за то сказав, я не Андрій Гук, я звертаюся до вас. Не можна викрикувати, ну, я до свого учня, вже 10-й раз якийсь накид. Не можна викрикувати в залі, коли йде якесь нормальне зговорення. Давайте зараз... Що тут за палець? Є зговорення? Депутат Дусько є депутат районної ради. Він не задав конкретне питання, бо ми це не писав за свій палець. Володимир Федорович, ви можете гордитись такими учнями. Пане Кемцю, ще вчора з партії регіонів, а сьогодні вже громадський активіст, я вам то кажу відкрити. В якій партії регіонів? Тому давайте не коментувати всі. Шановні колеги депутати, є ще запитання? У мене буде запитання, оскільки присутня тут громадськість. Згідно пропозиції районної державної адміністрації, є пропозиція про закриття чи зменшення ліжок, оптимізація в районних лікувальних закладах. Це стосується не тільки Явора, а й інших. З чим це пов'язано? Я хочу почути для себе відповідь кардинально, тому що одна з тих, що інші кандидати не подали, це якраз вагома причина. На цей рік ми, я розумію, це для фінансистів, дофінансували з районного бюджету 20 мільйонів 600 тисяч на медичну галузь. Мережа медичних закладів не покривається тим фінансовим ресурсом, а саме медичною субвенцією держави. І ми вже почуту суму мусимо виділяти з районного бюджету, щоб отримувати таку сітку, яка є зараз у нас в районі. Пане Михайло, я думаю, що я теж пану Бойко задав дане питання. Як ви, як головний лікар, будете вирішувати дане питання оптимізації, а оскільки я розумію, що голова обласної державної адміністрації буде наполягати на поданні з районної адміністрації, і дане питання воно на сьогоднішній день є актуальне, що ви будете робити? От це таке питання, яке я хотів почути. Нічого кардинально я міняти не збираюся. Я свою позицію вже озвучив і не раз. Вся реорганізація повинна бути відкрита, вона повинна бути напрацьована, і я просив це вже робити.
головним лікарем, членом медичної комісії. На опрацювання ми йдемо в громаду і обсуджуємо. Просто як економісти відкрито рахуємо. Без згоди громади ні одного рішення прийнято не буде. Ми повинні бути з депутатами, обсуджувати. Можливо, це буде не один день. Але пан Стемпіцький, скільки раз я вам просив, щоб поїхали в Немирю. Поїхали в Немирю, поїхали в Івано-Франко, поїхали говорити з людьми. Ми завжди закриваємося в кабінетах і потім говоримо, гоп, ми приплили, нам треба рішення. А час ми втратили. Ні, ніяких скороспішних рішень не буде. Ми працюємо час, от то, що я говорю, поступово. День в день з громадою ми приходимо до одного рішення і потім ми його видаємо на сесії районної ради, яке проходить на ура. Тому що воно вже є узгоджене. Депутат Родичин. Медична комісія мала виїзне засідання в Немирові, скажімо так. Ми бачили умови, в яких там лікуються пацієнти, і ми бачили ту ситуацію, яка є, що станом на наш приїзд було двоє пацієнтів, так, в цілій лікарні, і 40 працюючих. Це перше запитання, чи ви вважаєте, що це є доцільно утримувати? І друге питання, для чого ви йдете на керівну посаду, якщо ви не готові приймати рішення? По першому питанню, шановні колеги медичної комісії, я відповім. Чому ви як член медичної комісії, коли я просив всіх поїхати перед тим, в Немирі розібратися, ми це питання виставили виключно перед сесією. Спішить. Друге, тема цієї бесіди була би зовсім інша. Якщо б ми минулого року використали 1,5 мільйона, яких нам виділили, на даному етапі вже би хоча б була половина будівництва в Немирові. І люди би бачили, що там щось робиться. Люди нам не вірять. Вони бояться цієї ситуації, яка вже була в Краківці, коли реорганізували і знищили. І шановний депутат, якщо ви там були, ви прекрасно бачили, як я говорив з громадою, що не ховався, входив в дискусії. Ось це є керівник, коли ти завчасно з кимось про щось говориш. Якщо ви вважаєте, що велика степінь керівництва – це прийти, не робити і підписати сьогодні, і сказав, що я маю право, вибачте, я не такий керівник, в такому разі керівник. Я за обґрунтовані і продумані рішення, які узгоджені. Шановні колеги депутати, ну, я бачу, у мене тут є звернення від громадської організації «Спілка Торіанів». Давайте визначаємося, бо ми даємо всім слово, з вашого дозволу я даю, або ми визначаємо два-три запитання від депутатів і завершуємо. Як то завершуємо? А від громадськості питання? А виступи? Володимир Федорович, для чого ви запрошуєте керівників громадської організації і не даєте їм слово? Я, пане керівник, депутати, є в мене ще до виступу за письмово подали спілка, а то Янів Олег Ігорович Крунчак. Давайте ми запитаємо, чи ми, якщо ми даємо всім бажаючим, значить я питаю дозволу депутатів районної ради. Шановні представники громадських організацій, прошу підняти руки, хто хоче виступити. Виступити чи запитати? Виступити. Особисто я після другого кандидата, якщо можна. Після, звичайно. Ми в кінці, ми після вас. Так. Є ще раз бажаючих задати запитання, потім зрозуміло, що після обговорення кандидатів ми дамо можливість тою самою процедурою виступити представникам громадських організацій. Маркін Віктор, прошу. Я хотів, пане Михайле, вашу подяку, тому що ви подякували мешканцям від Янова до Краківця, продовжити до Немирова, тому що ми вчора мали бесіду з лікарським колективом нашої лікарні, вони також однозначно і одностайно підтримують вашу кандидатуру на посаду головного лікаря. І в світлі того, хотіли б подякувати за минулу каденцію, яку ви вами зараз. Колеги,
за принципову позицію по відстоюванню лікарні Немирівської і відповідно по втриманню тої ситуації, яка є на сьогоднішній день. Але разом з тим хотів би запитати слідуюче, звідки рішень адміністративної реформи, яка передбачає, що медична послуга і інші повинні бути максимально наближені до громади, до мешканців. Як ви бачите, все ж таки розвиток медицини в Немирівській зоні? Значить, надання коштів від медицини на первинку у всьому світі десь до 50%. В Україні, зокрема у Львівщині, первинка, хлопці, 15% від коштів, які надаються на медицину. Тож я знову ж таки буду рвати з контексту, але нічого нового я не скажу. Тільки розвиток первинки. Тільки розвиток оцих, що я вам озвучив, щоб дати на первинку, це не значить, що тільки не Немирів. Це надання первинної медичної допомоги. Ми повинні поміняти згідно з фінансистами до 30%. Так як скрізь. Тобто я нового кола не придумаю. Ця схема є вже апробована всюди. Вона економічно доцільна. Пан Михайло, я сьогодні зі своєю малою давав аналіз крові малого. Клуб холодний, тому що не опалюється. Ця справа в тому, що гроші Краковецькою селищною радою було виділено на реконструкцію, на капітальний ремонт нинішньої амбулаторії. Частина коштів було з бюджету району. Дуже довго весь цей процес відбувається. Я був сьогодні з малою хлопцем в приміщенні студії, де пані Юся, яка брала аналіз, вона сиділа закутана в курці. Тобто гроші є. Персонал, діти, мої, і в тому числі працівчани, всі колеги мерзнуть. А з яких причин не відбувається, тобто ми, чому не переходять там, де приміщення, чому промозиться? Я би хотів, аби ви пообіцяли мені назвати прізвище людей, які співстоять після свого брання. Може, ви це знаєте? Тому що я на наступний раз збираюся зі своєю малою аналіз давати до того чиновника чи до того посадовця, який, мабуть, живе в п'ятому приміщенні. Дякую за увагу. Ви знову заторкнули таке болюче питання, тому що амбулаторія – це капітальні видатки. Оце, що я озвучив, 19% засвоєно. Що я можу сказати? Якщо я стану, я, звісно, буду робити максимум, тому що я знаю, що там ремонт йде. Щоб цей ремонт прискорити, щоб ці кошти були використані обов'язково цього року і щоб ця амбулаторія була здана. Над цими питаннями всіми капітальних видатків потрібно працювати і потрібно працювати негайно. Іначе гроші знову будуть не використані. І буде фонд, ви знаєте, економія. Я думаю, що демократично ми дотримуємося всіх процедур. Пане Михайло, сідайте. Я прошу до слова іншого кандидата Василя Кольця. Прошу. Дякую, шановна президія, шановні депутати, присутні. Голосніше! Добрий день, шановна президія, депутати, присутні. Я коротко хочу вас ознайомити своєю програмою. Пропозиція в мене щодо організації ліжкового фонду та доцільності функціонування аналогічних відділень. Вирішити питання щодо необхідності функціонування дублюючих відділень як в Яворівській центральній районі лікарні, так і в Новояворівській центральній центральні, так і в Новояворівській центральній центральні, так і в Новояворівській центральній центральній районі лікарні. Зокрема, в таких відділеннях є дублюючі відділи, як терапія, гінекологія, хірургія, дитячі відділення, реанімація. З метою ефективності діяльності таких відділень було б доцільно реорганізувати деякі з тих відділень або об'єднати їх в одній із лікарень. Крім цього, доцільність існування однакових відділень в Яворівській центральній районній лікарні та Новояворівській районній лікарні
номер 1 є економічно необґрунтованою та збитковою, оскільки ліжка у таких відділеннях використовується нераціонально. Також в Новоярській районній лікарні пропоную створити хірургічне відділення з ліжками травматології. В Яворівській центральній районній лікарні пропоную створити хірургічне відділення з ліжками гінекології для надання ургентної хірургічної та гінекологічної допомоги. В Немирівську міську лікарню на 25 ліжок пропоную реорганізувати амбулаторію сімейної медицини загальної практики з денним стаціонаром на 10 ліжок. Краківецьку лікарську амбулаторію так само реорганізувати в амбулаторію загальної практики сімейної медицини. І в мене ще є пропозиції щодо оптимізації кадрового забезпечення лікарні та реформування адміністративної та господарської частини. Планую залишити лише одну посаду головного лікаря району. Доцільність існування 4 посад головного лікаря в районі є економічно необґрунтованим. Крім цього, кожен головний лікар має різне бачення розвитку лікарні. Для забезпечення єдності функціонування лікар у районі та з метою ефективності управління ними, вважаю, що потрібно залишити єдину посаду головного лікаря району. Звичайно, що ця моя концепція, це є моє бачення. Звичайно, що буде виноситися вони все на комісії, ну і ухвалюватися депутатами звичайно районної ради. У мене наразі все. Шановні колеги депутати, є запитання? Немає. Прошу. Пане Бойко, ви як президент на головного лікаря. От мене, я представляю народний антикорупційний нагляд. Скажіть, будь ласка, ви чудово знаєте, що особливо в гінекології йдуть страшні побори і жалоби. От ви як фаховий доктор, гінеколог, скажіть, будь ласка, якщо ви станете на посаду головного лікаря, в першу чергу, що ви будете боротися з цими корупціями, тому що так, якщо він попереджує, значить, ага, ще тобі став доктор побує. Тобі держава платить. Беруть поборі по 2,5 тисячі. А особливо, якщо можна жінці природним способом кудись, спеціально роблять, щоб робити кесарево. Бо там йде бабло. Скажіть, будь ласка, як ви будете до того? Тому що люди на Майдані сьогодні на АТО гинули, щоб дійсно у нас була держава правова, щоб дійсно у нас була справедливість. І друге питання, чи ви особисто брали і зараз берете хабарі? Це я зразу почну відповідати себе, що особисто я хабарів не беру і не брав. Хочу сказати, що кожен головний лікар, в принципі, має контролювати дії своїх підопічних. По освіті, скажіть, будь ласка, скільки років ви навчалися в своєму універі? Скільки ви брали економічну відпустку у зв'язку з чим? Оце питання по освіті. І друге питання, ви тут розказали, що ви хочете ліквідувати головні лікарі там Новояворівської, Івано-Франківської і далі. В який спосіб ви це будете робити, оскільки це є окремі суб'єкти господарювання, які мають свої статути і так далі, що подібне. От в який спосіб ви це намагаєтеся? Це буде робитися, звичайно, за рішенням районної ради. Це одноосібно воно не буде прийматися. Щодо себе, я навчався навчальному закладі 6 років, це є в нас було. В загальному інституті 3 роки інтернатури. Я брав одну академічну відпустку, тому що я вчився на платній формі навчання і був просто не змозі по оплаті. А якась інша освіта у вас є, окрім медичної? Ні, немає. Тобто досвіду в менеджменті, управління у вас немає? Немає. Дякую. Руслан Шепелевський, на керуючому відділенні «Свіжки ПК». Я вашу доповідь послухав. Я не вловив там, де той розвиток є, тої медицини. Тобто тут скоротити, а де розвиток? Куди? Ви розумієте, розвиток в будь-якому випадку це треба ставити на молодих. Тому що молоді люди, вони хочуть розвиватися, хочуть себе вдосконалювати. На даному етапі говорити про якийсь розвиток самої як медицини, як наше міністерство саме не прийняло рішення, як нас буде реорганізувати. Що наша реформа йде, так що важко говорити за якісь довгострокові концепції. Ви говорите, що буде там скорочення, переведення амбулаторії на інші, відділи будете там. А як ви плануєте
відповідає себе складіти. Та їх переходити. Тут в розвиток. А дати розвиток. Я пропоную своє бажання розвитку далі, яке скорочення. Скорочення ліжок при реформі ці не буде передбачати скорочення персоналу. Тому що переглянеться. Тому що переглянеться навантаження на кожного лікаря середнього медперсоналу навантаження хворих. Зараз, наприклад, воно десь є до 20, а так як наших сусідів в Європі зараз є до 10, тому скорочення персоналу не буде. Ну, ми почули, що ви є хороший гінеколог, ви не берете грошей. А розкажіть про свій досвід української роботи. Ви займаєтесь лікарем, ще щось мови. Якусь організаторську роботу ви зробили для лікарів? Ну, конкретно ви. Про себе що скажу, ніякої апаратури, ні, фактично я такого нічого не зробив. Організаторської роботи не займався, пару разів лишали мене виконувати обов'язки за відділенням. Досвіду керівника вас немає? Досвіду керівника немає. Поправте, якщо я неправильно вас зрозумів, згідно вашої логіки, ми стоїмо зараз на порозі територіальної реформи, так? Де буде, за останніми даними, Яворівський район мати 5 громад. Згідно вашої логіки, ви пропонуєте на даному етапі зменшити значимість Івано-Франкової лікарні номер 2 і Нової Яворівської. Замість того, щоб підготувати і розвинути лікарні в Немирові і в Краківці, щоб в майбутньому громади мали повний спектр послуг. Зрозумійте одне, чи та територіальна громада буде мати змогу фінансувати ту чи іншу лікарню, чи вони самі не попросяться скорочення. На даний момент в нас ще немає розподілу по громадах, і на даний момент теж це важко. Але до треба готувати. Що ви пропонуєте? Готуватися, але ви розумієте, так як в нас державі робиться, в нас можна готуватися місяць, можна 5 років готуватися. Ще мене цікавить таке питання, чи ви пріоритетом ставите власну ініціативу вибивати і на Київ іти з різними пропозиціями? Чи ви будете чекати вказів? Ні, я власну ініціативу. Є що запитання? Шановні колеги депутати, чи є бажаючі колеги депутатів виступити? Петро Пас. Слава Ісусу Христу. Петро Пас, депутат обласної ради. Ну, найперше, що я хочу сказати, почутого, що мене найбільше дивує в тому всьому, що вже з такого великого району, з такого району, де йдуть люди, не знайшлось кандидатур більше, ніж двоє на посаду головного районного лікаря. От. Вся наша проблема в тому, що ми боїмось брати на себе відповідальність. Скільки медичних працівників є, скільки є менеджерів достойних, які в тій ситуації би могли і знайти правильний підхід до вирішення проблеми, і приймати правильні рішення. Знову ж таки, на основі відкритого конкурсу. Ніхто не хоче. Знайшлося тільки дві людини, які захотіли стати головою районної лікарні. По-перше, по-друге, я би хотів сказати, що в нас в країні, хто виступає, ну, хто йде десь, ну, люди, народ, грубо кажучи, навчились вміти говорити тільки добрі речі, обіцяти, казати, що все буде добре. Нічого доброго не буде від той доти, доки ми самі не навчимося то робити. Бо найбільше, що від нас залежить сама доля держави. По-третє. Якщо ми беремо навіть до уваги всі ті слова, які були сказані, я, ну, особисто для себе, якщо я хотів, то почув. Проте, знову ж таки, я б хотів сказати, що якщо депутати, шановні, підтримують ту чи іншу кандидатуру, обрати то одне, потрібно далі буде працювати. І потрібно буде найперше бачити не рішення, які хочуть одні, чи хочуть рішення другі, лавірувати між двома сторонами, а треба приходити до прийняття рішення оптимально. Так само по всіх лікарнях, які є в нас в районі. Так, будуть і скорочення, бо грошей не вистачає і на все, і на дороги, і на освіту, і так далі. І будуть у нас попереду важкі часи, чесно кажучи. Але ми повинні розуміти, що від одної людини може багато що залежати, але не все. Хочу сказати, що нам потрібно готуватися і готуватися до того, що час брати відповідальність на себе і міняти країну разом, а не слухати гарні слова, а потім поза спиною обговорювати. Дякую. Слава Україні! Слава! Ми
слухали двох сьогодні кандидатів. Я їх послухав, чесно кажучи, для мене ні один, ні другий не є близько знайомий. Я вже тепер починаю розуміти, чому громада на боці одного і так далі. Чесно кажучи, головний лікар, не в обіду вам, Василь Васильович, головний лікар повинен бути твердий, з твердою позицією, з вмінням відстояти інтереси району, вмінням відстояти і десь перейти на перелом. Тому що у вас буде своє керівництво, керівництво в області, де ви повинні вивезати для нашого району кожну копійку фінансування, кожне покращення і так далі. Особисто моя думка, ну, я прислухаюся до думки громади завжди. Навіть якщо моя позиція десь не підходить громаді, я все-таки висловлюю позицію громади. Я знаю, що міська рада Єворівська приймала, але самий основний лакмус – це все-таки медичні працівники. Кому вони віддають свою довіру, це спеціаліст, я би був на їхній стороні. Тому особисто я би підтримав все-таки Михайла Володимировича. Шановні депутати, я хочу звернутися просто до вас. Ви повинні розуміти, що в нас досить складний район. І не треба хитати ситуацію в районі. Не треба, тому що ми не знаємо, як та ситуація закрутиться далі. Треба, кожен повинен зрозуміти для себе, покласти руку на серце і проголосувати так, як говорить серце. Не так, як говорять ваші політичні керівники. Не так, як воно планується і так буде вигідніше для когось, і не враховуючи чиїхось меркантильних інтересів. Голосуйте так, як треба проголосувати. І я вам ще раз наголошую. Беріть людину таку, яка буде відстоювати інтереси району. І ще одне таке питання, знову Василь Васильович, до вас звернусь. Якщо буде територіальний поділ на громади, ви автоматично получаєтеся в другій громаді. Ви в Новояворівську, а тут буде Єворівська громада. Лікарня, між якою ви будете вибирати пріоритети, це зрозуміло для кожного. Я депутат Львівської обласної ради. Я повинен представляти Львівщину. Коли стоїть питання Львівщини, Київщини чи ще чогось, я на боці Львівщини. Коли стоїть питання Єворівського району і будь-якого іншого району, я на боці Єворівського району. І це саме буде у вас. Хочете ви цього чи не хочете. Коли буде стояти питання Яворова і Новояворівська, ви будете на боці Новояворівська. Дякую. Шановні члени президії, шановні депутати, присутні. Вчора відбувалася сесія Єврівської міської ради, ми на ній також прийняли звернення. Дозвольте зачитати. Ми, депутати Єврівської міської ради від Єврівської громади, просимо вас затвердити на посаду головного лікаря Єврівської районної центральної лікарні людину, котра зарекомендувала себе як досвідчений, відповідальний лікар. Він належить до реформаторів, оскільки прогресивний у сфері медицини. Має велике бажання вводити реформи, які ініціює уряд України. Він має організаторські здібності, про що свідчить позитивне відношення до нього колективу Єврівської районної центральної лікарні. Він двічі обирався депутатом Єворівської районної ради. Він Дмитрів Михайло Володимирович. Шановна президія, шановні депутати обласної ради, шановні представники громадських організацій. Ну, я хочу не тільки зупинитися на кандидатурах двох осіб чи двох претендентів на посаду головного лікаря Єворівської центральної районної лікарні, але коротенько прокоментувати речі, які були сказані до того. Відносно амбулаторії Крахових було питання. Дійсно, були певні моменти з підрядником по цьому об'єкту. Є два підрядники, були певні конфліктні ситуації. Ну, наскільки я знаю, роботи виконуються. Дійсно прикро, що сьогодні людина виставилася про таке, що мусила здавати аналізи в холодному приміщенні. Я думаю, що ми ту ситуацію виправимо. І я під особистий контроль візьму цю ситуацію, ми питання знімемо. Хочу сказати також речі непопулярні. Ви знаєте, сьогодні тут є представники громадських організацій, звичайно, напевно, від цього, що я зараз кажу, не отримую оплесків. Нас дійсно чекає оптимізація медичної мережі. Дійсно, вчора відбулася нарада в обласній державній адміністрації, де є сьогодні райони Сколівський, Турківський, Самбірський, які проводять масові скорочення працівників в галузі охорони здоров'я, масові скорочення працівників освіти. Тому що реально вони мають недовиконання місцевих бюджетів і не мають можливості дофінансування заробітної плати за рахунок районного бюджету. Була озвучена цифра понад 20 мільйонів. Розумієте, 20 мільйонів сьогодні – це є половина вартості першої черги Єворівської школи. За два роки за 40 мільйонів можна було б здати в експлуатацію першу початкову школу міста Яворова, яка б функціонувала і покращила якість надання власне нашим дітям тих послуг освітніх і якості навчання збільшення, щоб не вчилися діти дві зміни. Розумієте,
Тобто треба вміти економити кошти. І ми, якщо не навчимося цього робити, будемо кидати пусті гасла тільки, воно нічим не закінчиться. Нас чекає реорганізація, оптимізація галузі охорони здоров'я, хочемо ми того чи не хочемо. Скажу відкрито про Немирівську амбулаторію загальної практики сімейної медицини, яку, в принципі, відбувалася комісія районної ради медичної, і не раз ми там спільно були. Сьогодні Немирівська лікарня практично не функціонує як лікарня. Знаю, що зараз мене тут не підтримують, але мушу то сказати з трибуни, тому що реально двоє людей, які там були присутні, вони живуть в тій лікарні. Всі, хто знає, то відкриті речі, ніхто там не лікується, ніхто там не ночує. Я там був особисто три рази і не застав людей. Розумієте, не треба себе обдурювати. Є сьогодні можливість створення амбулаторії загальної практики сімейної медицини, сучасної, нової, є районні кошти, за які можна це зробити. Я вважаю, це треба зробити і переступити той крок. Я знаю, наприклад, інформацію, що там не лишиться незадоволених кілька працівників, яких можна працевлаштувати. Розумієте, не треба кидати такі гасла. Тепер хочу сказати відносно двох кандидатів. Дійсно, є такий момент, тішуся, що наш молодий депутат обласної ради, ну, дякувати Богу, він ще не зіпсований всіма такими, знаєте, теченнями, він говорить правдиво завжди, і мені це подобається. На жаль, у нас сьогодні мало бути 10 кандидатів, я вважаю, достойних на посаду головного лікаря. Можливо, легше було б навіть вибрати. Сьогодні маємо двох людей, які готові стати на себе відповідальність. Двоє мають свою концепцію, двоє мають свою позицію. Є молодий депутат, молодий, раніше кандидат з Новояворівськ, який, можливо, навіть озвучив непопулярні кроки. Є Володимир Михайлович, який вже є депутатом для першого скликання районної ради і знає проблематику ситуації. Звичайно, що вони є обидва достойними кандидатами і мають свою певну позицію розвитку мережі. Хочу сказати за розвиток медицини. Прозвучало таке питання. Знаєте, в чому розвиток медицини полягає? Розвиток медицини полягає не в збільшенні штату, не в розбудові лікарні, можливо. Розвиток медицини полягає в наданні якісних послуг. А тих послуг, я сьогодні відкрито можу сказати, це стосується навіть нашої районної медицини. Ці послуги не є достатньо якісними, тому що люди стоять в чергах, люди не отримують, коли попадають у там інтенсивну терапію, достатньо ліків, які ми виділяємо, кошти районної ради, невідомо, де ті ліки діваються. Тобто є речі об'єктивні, які сьогодні не виконуються, навіть враховуючи ті бюджетні кошти, які ми виділяємо. Тому проблема існує загально. Я сьогодні вважаю, що є позиція колективу районної центральної лікарні, Єгорівська позиція, і є позиція практично такого великої підтримки пана Михайла. Я думаю, що позиція Єгорівщини, позиція депутатів міської ради, позиція колективу, вона має велике значення. Я сьогодні також хочу висловитися на підтримку Михайла Володимировича. Прошу депутатів. Шановна президія, шановні депутати, шановні запрошені. Ми бачимо зараз дуже на це питання дуже звернуту особливу увагу. Це дуже приємно з вашої сторони, що ми винесли на таке широке обговорення цієї проблеми. Але на мій погляд, ця проблема це тільки пів медалі проблеми. Бо стан медицини зараз важко передбачити. Тим більше зараз така військова, можна сказати, ситуація. В медицині зараз дуже багато проблем. Можливо, чи ваші громадські організації, чи інші знають, який стан медицини і скільки ми до того 9 місяців, яка була основна проблема медицини. Це була заробітна плата. Ми є патріоти держави. А де ж тоді ми були, коли треба було піднімати то питання, щоб підняти їм зарплати? Що за це мова не йшла. І не було ажіотажу таких з камерами, з громадськими організаціями, з профспілковими організаціями, які написані під копірку, ставлені інші голови. Позиція нашої фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода», що медицину в Яворівському районі потрібно рятувати. Тут ми бачимо дві кандидатури. Одну кандидатуру старшого чоловіка, і він працюючи в районній лікарні в місті Яворова. Я думаю, він знав всі проблеми і знає, володіє тою ситуацією. І він мав можливість їх вже неодноразово будучи в який спосіб? Одної
каденції депутата. Який спосіб? Він був депутатом двох каденцій. Він міг впливати на якісь речі. Який спосіб? Лікар, простий лікар, може впливати на адміністрацію. Депутат районної ради, як ви долучились до медицини? Що ви зробили саме для медицини в районі? Як ведучий сесії, я можу просити вас толерантно ставитися до того. Прошу, пане. Хочу відповісти пану депутату Курської ради. Я як депутат Єврейської районної ради, змушуючи тими обставинами, які склалися, я замість того, щоб я будував в садочок СНТ шкло, я додав на зарплату лікарям. Зі своєї кишені? Зараз, зі своєї кишені. Я додав. Як то я додав? А як то я додав? Я то ви. Що зробили? Ну скажіть, будь ласка, що ви робите? Що депутат? Я хочу вам пояснити одне питання, що дуже некоректно один одному депутату задавати питання, що ти зробив, а що ти зробив в одній раді. Це ваш колега каже, а ви, будучи депутатом районної ради, будучи самим, він каже, що ви зробили паралельно, ясно, що треба тоді хвалитися своїми здобутками. А я вам розкажу, що я поїду до вас на звіт, я вам розкажу, що я зробив для того. Я вам розкажу, я вам розкажу для району і всього решти. Я хочу вам наголосити, що є, ну, ви самі бачите, є дві кандидатури. Одна кандидатура фракції, владної фракції, яка розказує нам там про різні реформи, як нам буде краще жити. І є інший кандидат, нова людина, яка прийшла не з цього середовища і яка енергійна, рветься до роботи. До хабарів. Пропонуємо дати йому шанс показати свої здібності і можливості. Це прослідується така практика, колись чи партія регіонів, чи навіть з іншої країни нас ділили схід і захід. Зараз тут таке відчувається так само. Ділимо Новояворівськ, Яворів, Новояворівськ, Яворівськ. Там більше дали, там то дали, там тим не дали. Також фракція, наша фракція пропонує, оскільки в залі дуже широкий ажіотаж, ми пропонуємо голосування по призначенню цього лікаря проводити або в закритому режимі. Шановна президія, шановні депутати, шановна наша активна громада, я є колишній лікар. І мені також дуже близькі і відомі ті проблеми є медицини. І ті люди, які сьогодні прийняли виклик, так два кандидати, тримають удар, вони як на саме менше заслуговують на нашу все-таки повагу. Посада головного лікаря все ж таки вимагає не тільки якихось моральних, високих якостей, професійних, але вона вимагає життєвого досвіду. Треба пройти через горнило труднощів. І саме того горнило труднощів долав з помилками. Маю багато запитань, але Михайло Дмитрів. Він також є членом робочої групи від Конфедерації вільних профспілок медичних працівників України. Він є членом робочої групи від медиків Майдану. Це є великий титул і високий титул. Я думаю, все ж таки, що ми сьогодні віддамо медицину Яворівського району, поставимо крапку, бо час не терпить. Я закликаю тих депутатів, які ще, так би мовити, не визначилися, все-таки визначитися сьогодні з кандидатурою. І хай вже з когось ми будемо питати, бо на засідання бюджетної комісії ми маємо 20% засвоєння коштів, і це є біда Яворівської зони. Ми мусимо мати з кого вже запитувати. І я хочу зичити перемоги Михайлові Дмитрієву і хочу сказати, що оце, що ми сьогодні на нього будемо покладати, та відповідальність не буде тільки, скажімо, президії, депутатів, а та відповідальність те, що, за те, що він буде робити, буде ляже також і на всіх тих, хто сьогодні прийшов його підтримувати.
тобто я хочу йому побажати, що за рік часу він отримував такі ж самі описки. Бо від Осанна до Розпни часом буває не день, а просто підпис про призначення посади. Людина опиняється у владі і вона стає вже поганою. І тому я хочу сказати, що ми повинні, Яворівщина, подати приклад, що ми будемо вибирати нашого керівника районної лікарні відкрито, прозоро. Ніхто не буде, напевно, ховатися за якимось там бюлетенями. Ми підняттям рук чи голосуванням «за» повинні висловити свою позицію і взяти відповідальність. Дякую. Є ще бажаючі з депутатів, не виступити? Немає. Шановні колеги депутати, я хочу порадитися до вас. Оскільки я вже озвучив, що є від спілки ветеранів АТО, Яні, є. Пан Кенсов, громадський контроль. Прошу. Нарядок всіх, будь ласка. Від якої громадської організації? СНД. Звісно, до раніх санкцій. Зрозуміло. Пане Стахний, вас від якої організації? Антикорупційний нагляд. Я хочу порадити. П'ять бажаючих виступити в голі. Згідно регламенту, я прошу, я розумію, я дам можливість і кандидатам, і задати запитання. Але згідно нашого регламенту, 5 хвилин на виступ. Морських організацій. Тому 5 хвилин можна класитися. Аж забагато. Аж забагато. Шановні колеги депутати, я ставлю на голосування, що надати цим п'ятьом представникам громадських організацій право голосу на сесію Верховної Ради. Прошу голосувати, хто за те, що надати слово. Хто проти? Прошу, до слова запрошується Кравчак Олег. Олег Кравчак, депутат Івано-Франківської селищної ради, спілка ветеранів АТО «Яні». Я хочу закликати, і ні в якому разі таке значуще для громади, оскільки присутні стільки працівників цих закладів, ні в якому разі таке питання не ставити, бути, ні в якому закритому режимі не голосувати. За допомогою ніяких бюлетенів, як це було з заступниками голів районної ради. Підтримую думку депутата обласної ради, що першочергово потрібно дослухатись до думки трудових колективів медичних закладів. Відкритим поіменним голосуванням поставити це питання і вам зробити висновок як голові районної ради щодо голосування відкрито депутатів і прийняти відповідне рішення. Також особисто хотів би звернутися до шановного депутата від фракції «Свободи». Ви сказали, що ви щось від чогось рятуєте, в даному випадку медицину. Я хочу вам пригадати, як це для мене якийсь нонсенс, як звучить таке формулювання. Ви в 2014 році пан Тенюх у вашій фракції був виконуючим міністра оборони України і без єдиного пострілу здав Крим. Від чого ви зараз тут і що рятуєте? Порядку денного відбувається відкрито. Була інша пропозиція. І я думаю. Я б вам навіть не радив її ставити на голосування. Пане Юрію, я вже казав. Ви балотувалися до районної ради, не дійшли. Буде наступне скликання, буде депутатом районної ради, буде інша рада, яка буде дотримувати законодавство. Ви з одної сторони громадські активісти пишете дотримання законодавства і регламенту. Голові районної ради, іншого боку, так. То називається, якщо я здурив, то класно, а якщо мене здурили, то ні. Володимир Федорович, відповідно до закону про органи місцевого самоврядування, на поіменне таємне голосування ставиться тільки призначення голови, заступника і звільнення голови РДА. Три питання. Це питання не підпадає під жодних з тих трьох. Це вам в рамках закону, а не вашого регламенту. Мені важко коментувати людина, яка не має жодної освіти в вищої. Шановні колеги, давайте я дам свою відповідь, що згідно законодавства обов'язково таємно голосуються вибори голови районної ради і заступник. Обов'язково. Решту народна депутатів. На розгляд голови. Прошу, Кенцова Юрій, до трибуни.
Дякую, шановні депутати, що дали мені можливість виступити на сесії. Ну, в першу чергу, Володимир Федорович, хочу вам сказати, що вішати ярлики на кшталт партії регіонів чи інших політичних сил громадським активістам вам не вперше, оскільки всі активісти, які не йдуть в ряд з владою, з вами, вони всі законодавчі регіонали, вони сепаратисти і агенти Кремля. Тому для мене це не новість, дякую вам за такий комплімент. Тепер стосовно, що по суті. Я підтримую думку депутатів обласної ради, депутатів районної ради, зокрема заступника голови медичної комісії, що дуже мало кандидатів на таку важливу посаду, як головний лікар. Звичайно, що хотілося б бачити набагато більше кандидатів, а не лише двоє. Однак на сьогоднішній день маємо те, що маємо, і тут варіант дуже простий, обирати між двома набагато простіше і легше. Ну, кандидатуру лікаря Бойка я взагалі не ставлю як за якусь можливу кандидатуру. Чому? Тому що людина, яка заледве закінчила універ, не маючи жодного досвіду в управлінстві чи в менеджменті, не бувши навіть завідувачем якогось відділення, ставити на таку велику посаду взагалі не бачу резону і можливості. Тепер стосовно підтримки. Громадський контроль Яворівщини проводив інтернет-опитування. Хочу вам сказати, що Дмитрій Михайло Володимирович отримав майже 40% підтримки населення нашого району. Бойко Василь Васильович лише 15%. Також стосовно підтримки Дмитрієва Михайла Володимировича підтримали депутати Яворівської міської ради, підтримали ряд громадських організацій, підтримали лікарі Майдану. І саме головне, його підтримали колеги-медики, з яким йому працювати. Тому що колектив, який не підтримує свого керівника, такому керівнику там взагалі нема що робити. І вертаючись до освіти, хочу підкреслити, що в лікаря Михайла Володимировича є належна освіта, в першу чергу. Це є менеджмент і юриспруденція, що дуже важливо для такої посади, як керівник. Ну і в кінцевому своєму виступі хочу ні в якому разі не ставити на порядок денний таке питання, як закрите голосування на кшталт бюлетені чи щось таке, оскільки відповідно до чинного законодавства всі голосування, окрім трьох, яких я назвав, відбуваються виключно відкрито і поіменно, відповідно до змін. Враховуючи вище наведене, організація громадського контролю Горівщини підтримує на посаду головного лікаря Дмитрія Михайла Володимировича і просить всіх депутатів, які прислухаються, принаймні, до думки громади і тих громадських організацій і районної міської ради, яка підтримала його, також прислухатись і підтримати. І останнє, що би я хотів ще попросити районну раду, зокрема депутатів, ну, ми знаємо, що пан Дмитрів є депутат від партії Блоку Петра Порошенка, а так як фракція Блоку Петра Порошенка в даній сесійній раді є в меншості, не переводиться в політичну якусь розправу чи політичну площину, оскільки то, що ви тут чубитесь політично, громадськість і медики від того страдають. І якщо ви зараз заговорите питання, чи, наприклад, не дасте більшості ще тому чи іншому кандидату, все одно це не вирішення питання, оскільки все одно треба працювати і лишати знову виконуючи обов'язки головного лікаря, це також довіти. Тому є прохання все-таки підтримати Дмитрія Михайла Володимировича на дану посаду. Слава Україні! Добрий день всім. Мене звати Гук Андрій. Прийшов Майдан, АТО. І тут говорять про головного лікаря. Такий список, як склали про Дмитрова, що він зробив для лікарні. І ще ззаді я сиджу, там депутати щось говорять, що його не треба підтримувати. Народ, ми вже вам простили одне голосування за двох заступників. Но тепер в тій лікарні районі будуть лікувати мої батьки, я, сусіди, мої родичі, всі, моя жінка, всі. Тут ми вам вже не простимо. Подумайте і зводьте. Своїми керівниками, як треба голосувати. Хочу сказати нашому депутату від «Свободи». Тут сказав мій побратим вже перед тим, що був ваш міністр, а я ще вам скажу попередні вибори. Хлопчики, ви мали в Львівській області більшість. Знаєте, що ваша «Свобода» зробила? Я вам скажу. Дубневичем землю всю продала. Все. І тепер я ще розкажу, ви тут всі говорите так дуже гарно там про Майдан згадуєте, про все. Я собі згадав історію, то як вже голова районної ради вчили мене історію, яка то вже така новітня історія. Мені дуже було бридко, коли ми відкривали пам'ятник в Орбичині, і мама приготувала для гостів дорогих з Яворівщини, з Явора, які приїхали, по кружиці бульйону і по голубцю. То ви знаєте, що зробили районна рада? Зібралися свої машини, поїхали де? До бару, до Немирова. Бо їм з народом
неприлічно вийти пити з кружкою в роні. Раз. Не треба вдівати вишні сорочки. Я вас дуже попрошу, влада, і приходити на тих моїх побратимів, де ви відкриваєте пам'ятники. І вам дають слово і розказувати, робіть так, як вони робили. Ви зробіть, а потім вдівайте вишні сорочки. І зараз я вам хочу дати по газеті, так як у вас є два заступники, ви маєте час почитати. Все ж таки, носіння вишивки ніхто не монополізував. Так її можуть діти негідники. Так і можуть діти люди, які недостойні. Але я вважаю, що ставити, щоб національний одяг хтось соромився, бо він може, його хтось може обізувати. Ні, ви зробіть своїми справами. Я думаю, такі речі, щоб народ вам сказав, що от так. То є. Там була мода. Тому я, я можу з ним дискутувати. Бо давайте кожен робити, відповідати. І що? Є чітке звинувачення, так? Як називається прізвище? Якщо комусь щось не пасує, називається очі. Я завжди так людям, де живу, там кажу. Ви тільки що звинувачили мене, що я прихильник партії регіонів. Які докази? Багато людей вже забули про майдан, іде суд в Києві. І от є така стаття в ратуші, де Пацеляк вже посмів собі стати на весь ріст і страшити тих свідків майдану. Але чомусь нас в райосвіті, знаєте, хто працює в другій школі в Яворові? Батько Пацелюка. І знаєте ким? Вихователь по патріотизму. Розумієте? Ким? А ким працював до того? В Росії начальник різниці. Отак ми робимо. Бо є вказівка зверху, і ми махаємо всім голову. І тепер я вас прошу почитати всім. По газеті я вам дам. Щоб я почитав. Потрібно надати слово наступне. Шановні колеги, і депутати, і присутні тут волоські активісти. З 90-х років я трохи пізно вродився, 77-му року, і жодної громадської чи політичної акції, я знаю, хто де був, хто все пропало, а хто відсидівся і потім інше. І під час Революції Гідності я був на посаді заступника голови районної ради. Я можу і стерплю атошник. Я в своєму житті мав багато зустрічей і якоїсь життєвого досвіду з людьми щирими, активними, людьми, які хочуть. Бо часто людину, яка прийшла в війну, майдан, обмежуючи інформацією, так, нею можна маніпулювати. Шановні громадські активісти, якщо ви щось робите, слухайтесь, хто вам що говорить. Про кативність, інші моменти, я маю на увазі, я маю це право сказати кожному, хто тут сидить. З іншого боку, я терплю і буду терпіти хлопцям, які воювали. І буду з ними, якщо вони адекватні, спілкуватися, щоб почути їхню думку. А розсварити до всіх, давайте ми так, знесемо, поб'ємо комусь морду, давайте зависли в шерість. Неправильно. Ми дійдемо до популізму. Давайте ще раз виберемо ще одного Єлисевича, що хочемо чути, ще й кінці моменти. Коли я сказав репліку шановного пана, я був в тому приміщенні в 2012 році. Я чітко знаю, хто так, може бракує доказової бази, але хто, коли люди Середкевич, Змагачева, пане Михайло Стахни приїжджали, бо там було за партію регіонів проголосували 5, а вони вкрали 10 голосів, зробили 15 чи 20. А цей чоловік був... Яким боком я там був? Яким боком? Пане Юрій, ви були системні... Конкретно, і що? Системний адміністратор. І що? Ні, я так що... І що системний адміністратор? Голоси додавав? Тому я дав собі волю емоцій. Тому давайте ми без всякого накалу завершимо дане питання. Видно, що гра йде фактично в одні ворота. Я розумію, що пан Бойко молодий спеціаліст, однак проти Михайла Дмитрєва, на шансі в нього не було ніяких, тому що концепції розвитку не було видно, досвіду фактично ніякого. Можливо, лікар він хороший, але тут потрібен дійсно звір. Щоб зараз, в даний момент, вирвати нашу яворівську медицину і вивести її більш-менш на нормальний рівень, тут треба жити фактично в тій лікарні і боротися з нею. Тому пробачте, але я на боці Михайла Дмитрєва, незважаючи на те, що я його колега. Я йшов сюди, я не знав концепції ні його, ні вашої. Але
Послухавши і подивившись дискусію, тут вибачаю. Дякую. Дискусія мала бути більш професійною, і мені шкода, що тільки з'явилося так, з поваги до двох кандидатів, які з'явилися, мала бути більша палітра кандидатів. І тоді, я думаю, була би та чи інша справа була фахово обґрунтована і подана депутатам районної ради. Сьогодні будь-хто, хто прийшов сюди як кандидат, хтось розіграв, як кажуть, один сценарій, хтось просив інший сценарій. Але я прошу ще раз всіх присутніх, що завершити дане питання зі спокою. Медицину чекає важкий час район. І, шановні працівники Яворівської лікарні, зокрема, які тут присутні, які переживають, що не будуть звільнені, чи не звільнені, чи інше. Процес є неминучим. Підтримую тут, хто виступав і сказав, що надання послуг мали би все суспільство вимагати, в тому числі тут присутні, депутати, громадські активісти, інші, надання якісної послуги. Що система медицини має працювати активно на послугу людей. А що мається на увазі? Якщо є гарний лікар, добрий фаховий, він надає послуги, і він отримує за це належну заробітну плату. До нього звертаються люди, і він йде. Сьогодні державна влада вимагає від нас скорочення чи інше. До речі, пан Михайло задав про сайти ще, що я цю ідею озвучував на депутатських комісіях. Повірте мені, що ми, як жоден район, виділяємо кошти на лікування там міру можливостей хлопців, воїнів АТО і інше. Так їх не вистачає. Я за те, щоб прозоро було все, і тому що зацікавлений, що якщо гроші пішли, вони мають дійти до пацієнта, до людини, яка цього потребує. Працівники, які тут присутні, тобто, ви не вірте, що всі будуть збережені. Я це не буду робити, бо я не є фаховий доктор, не є менеджер медицини. Будь-хто, хто би казав, що ми все вирішимо за рахунок району, громади, інше. Ну, не буде. Якщо буде громада багата, так, вона може дофінансувати чи будівництво школи, чи лікарні, чи інше. Але вона закриє інші потреби. Тому слухати сьогодні деякі речі, які, так, я можу вам гарно наговорити, шановні колеги з громадських організацій, так буде, так добре, завершити славу Україні, але на відміну від якоїсь історичної чи політичної акції, тут є ділова розмова. І не тіштеся, що ви сьогодні, наприклад, хтось комусь там сказав ті слова, які хтось хотів почути, а хтось комусь крикнув «Слава» чи «Ганьба». Це не є професійний рівень. Я розумію, для когось може це якась нудна лекція. Ну, так і є. Пане Юрію, я вас не коментував. Я розумію, але знаєте що? Сказав мені один викладач, мій колишній, щось у нас народ дуже добрий, а решту, кого ми обираємо, не такі. Є ми всі такі, які вибрали. Чи голову адміністрації призначили, чи вибрали депутатів районної ради, чи вибрали інше. Давайте спільно шукати вихід. Але з огляду на те, що в межах якихось недемократичних процесів, щоб тут хтось закричати, чи мені якісь висловити те, що я не так щось роблю. Так, може, кому щось не пасує. Але я роблю так, як маю вести сесію. Прийдуть інші люди, повірте мені, що будуть робити так, як буде законодавство. Тому, шановні колеги, пане Ігорі, ви наполягаєте на пропозиції? Так. Оскільки депутат районної ради, прошу сформувати ще раз позицію. Прошу провести таємне голосування. На підставі якого нормативного документу? Шановні присутні, є пропозиція депутата районної ради, яку я зобов'язаний писати розповідати. Вона незаконна, Володимир Федорович. Якщо незаконно, то не голосуйте, депутати районної ради. Прошу. Добре, хто розуміє цю інформацію, який хто кому дзвонив? Я маю чисту совість. Перед виконуючим обов'язки. Так, чесно. От таке таємно.
багато проти. Ми хочемо бачити, як голосують. Які проблеми? Шановні депутати, я вам скажу з досвіду обласної ради. Ми голосуємо за всі кандидатури відкрито. Не бійтеся своєї позиції, не бійтеся висловити людям свою позицію. Тобто не робіть таємного голосування. Маєте свою позицію, робіть її відкрито. Хватить ховатися. Не бійтеся висловити свою думку. Кажіть відкрито. Ну, я думаю, ви зараз чітко побачите, хто проголосує за таємне, хто за відкрите. Потім ніхто не звинувачував мене. Є пропозиція депутата, я ставлю її на голосування. Ну вона незаконна. Шановні колеги, ну давайте... Я поважаю думку народу, і ніхто не може сказати, що я тут веду і когось не послухаю. З більшого боку, я розумію, що тут не є 90 тисяч виборців, які вибрали депутатів районної ради, так? Ви хочете достроково закінчити свої повноваження? Пане Юрій, ну давайте не... Ну в рамках закону, ну є три пункти поіменно. Це не поіменне голосування. Ну, для чого ви робите провокацію? Ви провокатор самий перший. Шановні колеги, є пропозиція депутата районної ради, тому я ставлю її на голосування. Хто за те, щоб провести і підтримати пропозицію про таємне голосування Ігоря Вікалова? Хто за? Це є процедурне питання, ми з нього рішення не приймаємо. Ми приймаємо рішення про повну рік. Оце воно голосується або так, або так. Можна послухати голову профільної комісії? Можна послухати? Він має проєкт депутата, він комісію не збере. Хіба хоче зібрати комісію? Прошу дуже. Прошу. Вони не обговорювали того питання на комісії, тому я вважаю, я тільки за відкрите голосування і тільки за поіменне відкрите голосування, так передбачено регламентом і законом. А якщо депутати хочуть, ми можемо зібратися на комісію і вирішити. Давайте ще. Ну є пропозиція, от є комісія з питань законності, залучити юристів, нехай вони виносять рішення. Є така пропозиція. Ну вам не дадуть поіменно кам'єнно провладе, ви того не розумуєте. Отак фізично не дадуть, як? Ну отак фізично не дадуть вам кам'єнно, тому що ви не розумієте. Таємно вам не дадуть провести. Пропозицію пана Якова. Хто за? Прошу голосувати. Андренко, Андренко, Цікавий і фракція «Свобода». Озвучте, будь ласка, результат. Хто проти? З іншого боку, якщо ми за демократичний принцип, то поважайте думку інших. Кожен депутат висловлює не свою думку, а громаді, яка його обрала. І громада хоче, що він став, сказав. Бачите, громада. Якщо на себе, ну даруйте, я не маю права одноосібно сказати, що я представник громади цілої. Так, хтось там голосував за ту політичну силу чи за когось депутатів. Чи ви тут всі присутні, маєте сказати, що ви повністю громаду Юрійського району представляєте? Не можна такого сказати. Тому давайте дотримуємося демократичної процедури. Прошу. Значить, Андрейко – проти. Балух – за. Бачмага – за. Була – нема. Гадусяк – за. Гервас – за. Гниб – за. Дадак – за. Дмитрів – за. Дудич –
За. Дусько. Проти. Дяків. Про. Ікавий. Проти. Канус. Утримався. Карпа. Утримався. Карпусенко. Утримався. Кобиця. Коритко. Утримався. Лупій. Проти. Малець. Мацелюк. Шановні присутні, якщо попередньо ви всі чули, сідайте, беріть мікрофони, і людина чітко каже, але при умові, що всі тихо сидять. Не коментуйте. Наші продовжені голосування. Буде, утримався, так? Не можете утриматися, а за попрос. Будечка. Родич. Рубай. Не чую. Лупій. За.
Малець. Проти. Мацелюк. За. Мотиль. За. Музичка. За. Родич. Проти. Рубай. За. Сичак. Утримався. Собейко. Проти. Стемпіцький. Утримався. Стецюк. Утримався. Фомкіна. Утримався. Ханик. Проти. Хробак. Проти. Худоба. Іде Богдан. Утримався. Худоба Ігор. Утримався. Цап. Утримався. Школик. За. Юрас. Утримався. 9 за, 14 проти, 13 утримували. Дякую. Я думаю, що в медичній комісії ще над чим працювати. В громадськості так само. Дякую. Дозвольте виступити. Я не знаю, что я не знаю.